Петя, дякую за Томас. Пообіцяйте, що за Тимошенка не будете голосувати. Подивимось. Доброго дня. Привіт. Коротше, я був в Томостурі, і у всіх містах, де я зустрічався з людьми, вони кричали «Петя ган**». Я навіть записав це на телефон. Я подумав, я ж не один Петя. Може, це вони через мене тобі хотіли передати? Я не розумію, я привіз їм Томас, а кожного разу церковний дзвон заглушає фраза «Петя Гандон». Вся країна кричить мені «Петя! Петя Гандон! Петя Гандон! Гандон! Знає Київ, знає Херсон! Гандон! Знає Брюссель і Вашингтон! Гандон! Разом повторюючи в унісон! Чотири роки при владі! І що? В мене все в шоколаді! Ну понятно! А в країні фігово, і от звідси з'явилось це слово! Гандон! Я шукав вірний шлях! Нашов! По новій сівроблях! Бляха, і що? Відкрив двері в ЄС! Віс-віс. І веду страну ВЕС! Ес на англійському! Реформую постійно! Та-та! Підняв вік я пенсійний! Ага! Там проблемка в нас буде! Яка? Не живуть стільки люди! А я? Але головне це армія! Красная! Мова! Руская! Віра! Майна! Вся країна кричить мені «Петя! Петя Гандон! Петя Гандон! Гандон! І комедії маю таких мільйон! Гандон! Запам'ятайте, Гандон! Не гордон! Гандон! А якщо що, то спалю за кордон! Гандон! Так записують мене в телефон! Гандон! Знай і Фейс, і Оксимирон! Гандон! Не золотий, а шоколадний батон! Гандон! Я Терези, майже Скорпіон! Все сказав. Ні, там ще було пару строчок про бадмінтон, про хамон і про страпон. Чуть-чуть. Що ти мені два часа тут розказуєш? Серп на молот мені тут накручуєш. Ти мене декомунізував. Так от скоро в стране депітизація буде.